Сьогодні, 1 червня, ми святкуємо День захисту дітей. Але наші діти – ніхто без освіти. Та і ми самі мало би чого були варті, якби не накопичували, не розвивали і не примножували у собі знання. А наша наступна гостя нам у цьому дуже-дуже посприяє. Отже, сьогодні спілкуємося з Наталією Ребрик, літературознавицею. Доброго вам ранку! І вам так само. Перше, що хочеться запитати, мені саме про Івана Чендея, адже я теж родом з Тячівщини і знаю про те, що першим його учителем була взагалі-то народна творчість. Розкажіть просто трошки про це. А перш ніж ми розпочнемо бесіду, я хочу нагадати, що ми спілкуємося про цьогомісячних ювілярів, а це Іван Чендей, Петро Скунц та Мідянка. Так, саме про них ми сьогодні згадаємо в нашій бесіді. Хто пам'ятає добре, хто трошечки призабув, особливо я, то освіжимо для себе в пам'яті ці постаті, ну і, звичайно, їхню творчість. Добре, я почну, очевидно, із того, що скажу, що ми продовжуємо рубрику «Про наше», правда? Так. Казав Волошин, любіть своє, правда? От треба любити своє, а щоб любити, то його в першу чергу треба знати, правда? Як мінімум. Справді, місяць травень дає дуже багато нам подій у історичному, культурному, літературному житті краю, дає багато імен, які варті того, щоб про кожну із них подію і кожне із імен говорити окремо. Але оскільки часу обмаль, то, безперечно, треба назвати якісь основні речі, правда? Дивіться, в травні народжений Володимир Гнатюк. Це відома постать. І для Закарпаття особливо він зібрав фольклор і видав і пісні галицько-угорської Русі стали приводом до написання Коцюбинським «Тіней забутих предків», сценарій до якого писав Іван Чендей. Бачите, як ми гарно обійшли. Це місяць народження Василя Стефаника, це місяць народження Софії Окуневської, яка була першою жінкою-лікарем у Австро-Угорщині. Це була сенатка, яка приїжджала на перший і єдиний з'їзд у Закарпатті жінок в 34-му році, який проводила Ірина Невицька, про яку ми з вами вже спілкувалися, правда? Далі, це місяць, коли народився Василь Басараб, коли народився Мирон Зарицький. А Мирон Зарицький – це перший декан математичного факультету Ужгородського національного університету. І це батько Катерини Зарицької і Миколи Сороки, які дали світу художника відомого Богдана Сороку, внук якого грав у фільмі «Поводир». Якщо ви це знаєте. Які ланцюги. Так, які ланцюги гарні виходять. Крім того, це є і печальні речі. Це місяць смерті Івана Франка 28-го. І це місяць, коли цар Олександр ІІ підписав Емський указ у місті Емсі. Тобто, бачите, подій багато, і вони безпосередньо торкаються як України, так і Закарпаття. Ну, а те, що цей місяць дав трьох лауреатів Національної премії імені Тараса Шевченка в галузі літератури, це Іван Михайлович Чендей, 1994 рік, за книжку «Калина під снігом» і Іван. Це Петро Миколайович Скунц за книгу «Спитай себе», і це 2002 рік, і це Петро Миколайович Мінянка за книгу «Луйтра в небо». 12-й рік. Ну, це знакові постаті у літературі Закарпаття, і це так званий літературний канон. Це та літературна якість, про яку треба знати всім і на яку треба орієнтуватися. Все інше там, нижче. А оце те, що визнано світом, і те, що справді являє собою честь, славу, гідність нашого письменства українського на Закарпатті. Ну, ви про Івана Михайловича Чендея. Цікаво, безперечно, мамині пісні, колиска, народна творчість і так далі, вони сформували письменника. Але, крім того, це є людина, взагалі це метр
у літературі. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте його фотографію, там десь у нас є. От, але це такий дуже шляхетний, дуже поважний, дуже достойний чоловік. Він все, що робив, він робив дуже красиво. Це естет у найкращому і найвищому розумінні того слова. Що би він, до чого би він не торкався? Чи це була земля, і він садив... Ось бачимо його світлини. Так, чи це була земля, і він садив там помідори, чи плекав дерево. Чи він виступав перед студентами, а він виступав і часто перед нами. Чи він писав? Він був надзвичайно прецизний до слова. А ось це, до речі, фотографія, зроблена в день 80-річчя Івана Михайловича Чендея і Петра Миколаївича Скунця. Ми прийшли з Оленою Дмитрівною, і я з чоловіком прийшли до них в гості, і виявилося, що Скунці не були у Чендеїв 20 років вдома. Вони зустрічалися в спілці на вулиці і так далі, а от додому якось не доходили. І ось це одна із, я вважаю, кращих фотографій, де два класики сидять на, поряд, так, такі, на веранді. Такі два століття, дві течії, які перетікають одна в одну. Це одне століття, будемо казати, але дві епохи. Дві такі епохи, так. От, Петро Миколайович – шістдесятник, а Іван Михайлович Чендей, він трошки старший, так? Іван Михайлович уже в той час був дуже мало такий активний до бесіди, бо вже вік давався в знаки, а це його дружина Марія Іванівна. От, і... Я, до речі, чула про Марію Іванівну таку річ, що коли Параджано приїжджав до них в гості, так, то він хотів її крутити голубці із виноградового листя. Так, так, так. Ну, це загально відомо, і це Марія Іванівна завжди згадувала, і так далі. А це відкриття меморіальної дошки на будинку Івана Чендея, і це є робота Богдана Коржа, так мені здається. У чому новаторство Чендея? Чому саме його варто виділити з-поміж інших? Справа в тому, що це є один із найкращих українських стилістів. Теми, які він порушував, це величезний обшир тем. Це всі ті, які перераховуються в підручниках. Про нього написано дуже багато досліджень. Написано і ідеологічних чи заідеологізованих, і вже тепер написано багато спогадів, але дорівнятися до Чендея не вдалося ще нікому. І хто його знає, коли дасть Закарпаття ще один такий потужний талант. Дивіться, я вам кілька буквально слів прочитаю, щоб ви відчули стиль чендеївський. Його не можна ні з ким сплутати. Трембіта. Рано вранці я почув спів трембіти з обочини, що на ній забіліли вівці квітом тернових чагарів. І відтоді чую голос її весняний. Не знаю, де, на якій подині галявині грав вівчар на трембіті і будив зі спанку село, та ніколи в пам'яті моїй не стихне її чарівний гомін. Чую весняну трембіту, бо дзвенить мені срібними дзвонами, котиться владною луною в горах і падає в плюскіт тересви, що прутко мчить, бо тікає з урвищ, облазів, крутогорів на долину долона Тиси. Гарно? Гарно. Так все протекло, наче й та річка. Слово за словом, і ти вже собі уявляєш, як вона стрімко долає оці перешкоди на своєму шляху. Як ти з нею разом пливеш по цій річці. Дійсно, коли автор може настільки захопити твою уяву, що ти вже в тому місці, ти вже там, що він описує. Це найвищий мистецтво. Чендей знав, про що писав. Він дуже уважно ставився до слова. Всі слова у нього на місці. Якби ви спробували переставити слова місцями, або ще ота гармонія втратилася би, і отого плину, про який ви говорили, вже не було б. Він був надзвичайно класний редактор. Він вмів із тексту зробити, як кажуть, цукерочку. Петро Миколайович Скунць – це теж людина, яка, якщо це з Тячівщини, то Скунць із Міжгір'я, так? Яка теж дуже уважно і дуже ретельно ставилася до слова. Взагалі поезія Скунця, як правило, це є така публіцистика. Літературознавці називають це ліричною публіцистикою чи
публіцистичною лірикою. Але, знову ж таки, такого як Скунць нема. Скунць відомий у всій Україні. І це єдиний лауреат Шевченківської премії, на врученні якої 22 травня, так, ось перед нами наші Петро Миколаївич. Наші дорогі телеглядачі так можуть побачити світлину Петра Скунця. Відома світлина Івана Ребрика, як і попередня. Єдиний із лауреатів Шевченківської премії, який дозволив собі не подати руки президенту Кучмі при врученні цієї премії. Це теж позиція. Можна сказати так, що досить така принципова позиція. Звичайно, принципова позиція. Взагалі це Петро Скунць – це совість нашої карпатської землі. Ви би бачили, як він поводив себе під час 2004 року, потім як люди йшли масами, бо він же жив напроти бібліотеки обласної, так? Там, де книжковий світ. І він дивився ці потоки людей, які йшли, він був вражений. Він каже, я відчував, що це таке народна сила і народні маси. І тоді він справді, голос його, відчув, наскільки потужний може бути його голос. Він дзвонив, якщо треба було когось захистити у спілку, і не дивився на то. Він відкривав двері, що йому скажуть, він відкривав двері в будь-який кабінет. Це людина, яка могла творити за будь-яких обставин. Довкола могла бути якесь дійство, весілля, хтось випивав, хтось сміявся, хтось танцював. А Петро міг покласти салфеточку і гарно ручкою тихенько писати і видавати шедеври, просто шедеври. Такої людини, як Петро Скунць, знову ж таки, тяжко собі тепер уявити такого потужного таланту. Це був великий патріот і великий захисник і рупор нашого життя літературного перед всім світом. Він згадував одну дуже гарну річ. 20 років йому було, коли його прийняли в спілку. Так? Він 42-го року народження, 62-го його вже прийняли в спілку. Був з'їзд великий письменницький. На письменницькому з'їзді його вирішили представити Ліні Костенко, бо Іван Драч йому давав рекомендацію. І от Петро Миколаївич згадує, каже, підвели мене до Ліни Васильівни, представили, що от який молодий, там, от поет, перспективний і так далі. А вона каже, так мене зміряла зверху донизу і знизу до верху. Каже, а пам'ятаю, пам'ятаю, це той, що паровозики пише. І каже, Петро Миколаївич, я думав, що я згорю зі стида. І більше я паровозиків не писав. А що таке паровозики? Ви не знаєте, що таке паровозики? От бачите, про наші говоримо. Паровозики – це ті тексти, які дозволяли у радянський час видати книжку. Тобто це були вірші про партію, про Леніна, про комсомол і так далі, про політику в цій сфері. Досить було 2-3 вірші на початку написати, а далі вже всі пішли. Ліна Костенко собі такого не дозволяла. А Скунць після цього такого… Зауваження теж. Каже, це мій сором такий був, я, каже, був червоний, і при тому, що, кажу, стосунки потім були надзвичайно теплі і гарні. Відомо про те, що і Іван Чендей працював в регіональних друкованих засобах масової інформації, звичайно, зокрема, вони всі починали, правді, і Петро Скунць був редактором Карпатської України. Як думаєте, чим це було зумовлено, чому вони йшли в засоби масової інформації? Це ж літератори. Дорогі мої діти, золоті мої діти, скажіть мені, будь ласка, як було прожити? Це ж треба було ще й жити, і заробляти, і в кожного із них були сім'ї, правда? То ясно, що вони починали із редакторської роботи. Вони були дуже хорошими редакторами. Він працював, ви кажете про Петра Миколаївича, що він Карпатська Україна. Карпатська Україна була пізніше. Починав він у видавництві «Карпати» ще. Чендей теж у газетах працював редактором і так далі. Ну, але це, знову ж таки, це був свого роду заробіток. Але працюючи на цих посадах, скільком письменників, письменникам вони дали, як кажуть, оту посілку в життя. І я от переходжу до третього нашого лауреата. До Петра Мідянки. До Петра Мідянки. Саме він є вихованцем Івана Михайловича Чендея. От, і Чендей слідкував за його ростом, за його зростом. Я думаю, що він би був дуже радий, якби дожив до того часу, щоб знав, що Петро отримав Шевченківську премію. Бачите, звичайний вчитель із Тесолова, да, із Селетячівського
Подільського району. Все життя, знову ж таки, працює вчителем, викладає українську мову і літературу в загальноосвітній школі. Кожний день ходить, не знаю, скільки там, 40 чи 30 кілометрів, 6 чи скільки кілометрів, перепрошую, пішки в село для того, щоб викладати. Але він пише і згадує, і каже, що я люблю свою роботу. І радо йду до дітей, викладаю. Він брав участь у конкурсі «Вчитель року» і був там друге місце зайняв після Олега, цього забула прізвище, дуже відомий вчитель, модерніст. От. Але такого, як Петра Мідянку, то в такій кількості перевиданого поза межами Закарпаття, відомого, перекладеного, його вірші входять у різноманітні хрестоматії і антології, у нас немає. Він бере, він заворожує своїм словом. Це така, знаєте, як, ну, я не знаю, дуже приємна і досконала забава словом. Коли оці слова у нього як камінчики дзюркотять, бо дуже багато, ви якщо прочитаєте, то багато її, ті, хто читає, то не розуміють те, що написано. Треба знати стільки, як знає Петро, і треба мати його розум. І... певний рівень освіченості. Тобто це не масова література? О, ні, це елітна література, це вся література, ну, це література, це не вірші, це поезії, це твори, це справжнє, те, що до душі, те, що зачіпає. От, ну, і не тільки тому, що воно наше, але воно вже як вийшло, то стало загальним. Так. І вони відкриті всі, і кожний тільки бере і читає ті тексти. Якщо є ще можливість, то я кілька слів, напевно, Петра все-таки спочатку давай. Зачитаю. Віддамо йому Скунця, так. В зв'язку з тим, що це Шевченківська премія, в зв'язку з тим, що знову ж таки 22 травня перепоховання Тараса Шевченка, правда? І до цього буде прочитаний вірш Тарас Петра Скунця. Будь ласка. Це 63-й рік написання, я хочу, щоб ви зауважили. Будь проклят світ, що дав його труні. Будь проклят день, коли його не стало. Не граймо, браття, на сумній струні, над мужністю ридати не пристало. Йому один раз жити, як і всім. Та час по 100 літ не шкодує дурням, а Авгенія з якихось 47 забрав третину, перепродав тюрмам. Смерть ліпшою не стане від прикрас, якщо вона і Генієва навіть. А люди кажуть... вічний наш Тарас. Я теж кажу, і серце не лукавить, і серце вірить, що Тарас живе. Ішло зі смертю щось від неї дужче, ішло, мабуть, народження нове, коли відпало все чуже, минуще, коли хльосткі міщанські язики не посмакують долею поета. Що їв, що пив, і скільки пив, і з ким, чи не бував, крім музи, ще хтось ще там. Коли над ним не скиглить самота, коли недуга не підкосить ноги, коли поет народним гнівом став, і вже народ немислимий без нього. Коли не можуть уряд і закон над ним вчинити доблесну розправу, коли не може п'яний солдафон крізь стрій прогнати українську славу. Ось такий вірш, бачите, ну, такий нетиповий, знаєте, багато за період навчання, багато віршів дійсно про Тараса Шевченка я чула, читала і були спроби самі написати, але дійсно, ну, ось таке самобутнє якесь бачення цієї постаті, ну, він проносить у собі. Занадто глибоке переймання долею Тараса і глибоке розуміння. І, знаєте, є таке поняття, як спорідненість душ. От, напевно, якісь спорідненість душ всі ці... вона між ними існувала. Так, між цими людьми і Шевченковою творчістю була. Ну що, доторкнулись ми сьогодні до творчості Івана Чентея, Петра Скунця, Петра Мідянки, але, на жаль... Мідянки, дякую. Це важливе зауваження. Але, на жаль, наш час ефірний нас обмежує. Тому я ще раз хочу нагадати нашим телеглядачам, що у гостях у нас була літературознавець Наталія Ребрик.